Орел і Решка. Улюблена програма мільйонів українців, а до недавнього часу ще й мільйонів росіян. І одразу гра. Напишіть в коментарях, скільки ведучих Орел і Решки змінилося за весь час існування цього формату. Напишіть цифру, а за кілька хвилин дізнаєтесь правильну відповідь. Прямо зараз напишіть в коментах. Тож, завдяки цьому шоу всі дізналися, хто такий Андрій Бідняков, Леся Нікітюк, Антон Птушкін, Жанна Бадоєва, Регіна Тодоренко, Женя Сільнєльніков, який, до речі, є одним із творців цього проєкту, і інші. Потрапляння в «Орел і Решку», дозвольте, далі буду назвати її «Решка», одразу виводило тебе в топ популярних впізнаваних ведучих. А це рекламні контракти, гонорари, корпоративи, ну і всі ці, знаєте, приємні плюшки від популярних. Перший епізод «Решки» вийшов 13 лютого 2011 року на телеканалі «Інтер». Перший епізод з Нью-Йорку з ведучими Жанною та Аланом Бадоєвими. Це був успіх з першого епізоду. Глядачі закохалися в формат і в ведучих. До слова, за весь час існування шоу змінилося приблизно 60 ведучих «Орла і Решки». Ну, зважаючи ще й на спецвипуски, наприклад, Сердючка була одним з ведучих одного з епізодів. Більшість імен ви насправді не згадаєте, та воно вам і не потрібно. Сьогодні тільки про знакових ведучих цього шоу. Давай я тобі дам цю карточку. Хочеш? Я тобі дам цю. Ти прекращай. Ні. Отже, всі епізоди «Орел і Решка» виходили російською мовою, бо в 2011-му, коли проєкт розпочався, це був «Інтер», там все було російською, а потім шоу продавалося на Росію, з 13-го року виходило на телеканалі «П'ятниця», і, що логічно, там воно мало йти теж російською. Буквально за пару днів від початку повномасштабного вторгнення шоу «Орел і Решка» на Росії офіційно закрили після антивоєнних заяв продюсерки шоу Марини Гранкіної. А от споримо, ви точно не знали, що на російському телеканалі «П'ятниця», де виходила «Орел і Решка», до початку повномасштабного вторгнення показували і «Світ на виворіт» із Дмитром Комаровим. І тільки на початку березня 2022 року росіянам перестали показувати програми такого ярого націоналіста і бандерівця Діми Комарова. Але сьогодні не про це. Сьогодні про «Орел і Решку». «Орел! Решка, Решка, Решка!» Так от, повномасштабна війна поставила все на свої місця. Показала справжнє обличчя тих, хто проти цієї страшної війни, а хто Регіна Тодоренко. Тож зараз про найпопулярніших ведучих «Орла і Решки» і про їхню позицію і їхню роль в цій війні. Зараз з усім розберемося. Але для початку підпишіться обов'язково на наш канал і поставте нам лайк, не забувайте. Але знаєте, маю сказати дещо важливе. Ведучі «Орла і Решки» ставали улюбленцями публіки, як в Україні, так і в Росії, і навіть не просто улюбленцями, а лідерами думок. До них прислухалися, за ними повторювали, і їхня реакція в лютому 22-го року дійсно мала значення для формування настроїв на тій самій Росії. Але тут ведучі «Орла і Решки» розділилися на два табори. Далі про них детальніше. Скучав. Андрій Бідняков. Один з найпопулярніших і впізнаваніших ведучих «Решки». 24 лютого 2022 року був на зйомках свого сольного YouTube-проєкту «За кордоном». І протягом найближчих днів він повернувся в Київ і з того часу веде активну проукраїнську діяльність, перейшов повністю на українську мову, веде благодійні концерти, організовує збори і доносить правду про своє місто, про місто Маріуполь, яке зараз в окупації. Все живе в Маріуполі на той момент стало на паузу. Смерть спалювала, морила голодом. І з кожним днем все сильніше і сильніше стискала в Лещати єдиний клаптик, який був тоді в нашому місті, над яким гордо майорив український прапор. Це був завод «Азовсталь». Іноді навіть сперечається зі своїми підписниками з Росії, яких все-таки лишилося немало, в своєму інстаграм, які пишуть йому про спецоперацію. Його позиція важлива, вона чітка і дуже зрозуміла. Такою і має бути.
Бойся Бога і пацанов з Кривого Рога. В наступній новині прекрасно все. Авіаційний підрозділ спеціального призначення 58-ї бригади в спільній роботі з групою аеророзвідки ТРО «Люфтваффе» – це, до речі, Криворізька аеророзвідка – звітували про знищення ворожого комплексу РЕБ вартістю 200 мільйонів доларів. Оперативне командування «Північ» підтвердило вдале ураження цілей. Як же приємно, що 58-ма бригада змогла вразити таку ціль завдяки модернізованому ударному дрону «Панішер», який отримала від наших друзів з «Космолот Airlines. В рамках проєкту «Космолот Airlines» до кінця року всі 50 запланованих БПЛА «Панішер» посилять фронт, а 31 з них вже ефективно працює на лінії зіткнення. Як то кажуть в «Космолот Airlines», гартуємо перемогу разом. Тож ми закликаємо підтримати збір Володимира Золкіна та Дмитра Карпенка на станції наземного управління для нових бригад операторів «Панішер», які вони проводять разом із «Космолот». Лінк на збір в описі під цим відео. Тож робимо все для нашої перемоги. Ми продовжуємо. Слава Україні! З іншої сторони, є його колега, Біднякова по Рєшці, Регіна. Окремий епізод про неї можете подивитися на нашому каналі. Скажу лише, що Регіна робить вигляд, що війни просто немає. Випускає дитячі книжки для московських і ростовських діточок, ходить по червоним хідникам, поки її рідне місто Одесу обстрілюють шахедами і балістикою. Регіна насправді одне з головних розчарувань цієї війни. Єдине, що можу сказати, що для України Регіни більше не існує, як і Регіна для нас теж зникла. Сподіваюсь, назавжди. Повний епізод про Регіну подивіться на нашому каналі. Не хочу про неї більше тут говорити. Поїхали! Поїхали! Орьов! Трєшка! Леся Нікітюк. Леся стала народною улюбленцею саме завдяки участі в «Орел і Решка». 100% проукраїнська позиція, активна соціальна діяльність, яка є дуже важливою насправді для всіх шанувальників Лесі, це те, що зараз відбувається з Нікітюк. Вона їздить виступати для військових, знімається в проєктах, веде активну громадську діяльність, іноді навіть записує пісні, і все це в Україні. Тому що всі ми тут, як каже президент, ну і Леся здеся. Тому Лесі Нікітюк, респект. Я їду в Нью-Йорк без денег. Куди у мене фути йти? Жанна Бадоєва. Одна з великих розчарувань цієї війни, адже перша ведуча «Орєшки» не те, що не засудила війну, а й, скажу більше, продовжила працювати на пропагандистському, вже пропагандистському офіційно першому російському каналі. До речі, з 2023 року Жанна Бадоєва перебуває під санкціями РНБО за антиукраїнську позицію. Але живе вона не на болотах, а живе в Італії. Але навіть звідти чомусь про війну нічого сказати не може. А от якщо казати про її чоловіка, екс-чоловіка Алана Бадоєва, то українців питань до нього майже не лишилося. Припинив роботу на Росії, засудив війну, перейшов на українську мову, хоча раніше працював ледь не з усіма зірками російського шоу-бізнесу. Але зараз зась. Одним словом, дуже різні в нас Бадоєви. Алан і Жанна. Що? Мандалай. Отлично. Коля Серга. В перші дні вторгнення став до зброї, організував культурний десант, з яким їздить на передові з концертами, прибрав зі свого життя всеросійське, хоча сам свого часу будував кар'єру в Росії, жив в Москві, але зараз присвятив себе підтримці військових і розвитку української сучасної культури. Тому Колю Сергу ми зараз більше бачимо в військовій формі, хоч іноді з гітарою. Тому, Серга, one love. Позор! Позор, друзі! Настюшка Євлеєва, яка так любила Україну і, певно, що любила свого колишнього друга Антона Птушкіна, зараз продовжує працювати в Росії в режимі, ніби війни не існує. На період початку війни, певно, що одна з найвпливовіших росіянок. Майже 20 мільйонів росіян були в той момент підписані на неї тільки в Інстаграм. І коли почалося вторгнення, Івлеєва написала пост, типу «Нєт війні», з текстом, ну от увага, що стала свідком катастрофи, і цитую, «В Україні гинуть люди, розрушаються города, гинуть наші солдати, многі з которых совсем юні. Ми прості люди, не можемо знайти правди, бе-бе-бе». В общем, гражданська війна, одним словом, весь список шаблонів пропаганди. Її турбує, що гинуть їхні молоді солдатики. Всієї правди ми не знаємо. Фубля. Ну, такий
така от лідерка думок, Made in Russia. Забирай своє різачідло і йди в своє трущобідло. А от колишній друг Євлеєвої, Антон Птушкін, став одним із символів змін творців контенту. До початку повномасштабного вторгнення Птушкін був дуже популярним на Росії. Його сольний YouTube-проєкт був номер один в трендах як в Росії, так і в Україні. На його YouTube рекламувалися російські авіасейлс та інші бренди. Блог Птушкіна був виключно російською мовою, та більшість переглядів також була звідти. А з темою війни Антон був теж досить обережним. Ви можете пригадати інтерв'ю Дудю. Правда, що тобі не можна говорити про політику по контрактам з рекламодателями і каналами? По контракту з каналом, да, і з рекламодателями, але це ще дуже сильно резонує з моїм відчуттям. Я просто не хочу говорити про політику. Але все змінилося після 24 лютого. Птушкін відкрито засудив вторгнення Росії, війну назвав війною, Росію країною агресором. Це, звичайно, не дуже сподобалося його російським підписникам, через що багато з росіян від нього відписалися. Свій блог Антон веде тепер виключно українською мовою або ж англійською. Так само він працює зараз в своєму інстаграмі і перейшов на українську і в повсякденному житті. Тревели за кордоном зараз він не знімає, бо вважає, що не на часі, немає натхнення, хоча його шанувальники в Україні, звичайно, чекають на це. Його, насправді, епізод, останній епізод «Без слів про Карпати» одразу отримав мільйони переглядів, а кулінарний тревел з Кацуріним завжди потрапляє в тренди українського YouTube. Сам Птушкін є прикладом важливих змін. Змін суспільства і змін лідерів думок. Особисто пишаюся і тішуся позицією Антона. Це круто і важливо. Тому Птушкін однозначно one love. Птушкін луганчанин і показує, якою має бути позиція українця з Луганська, зі сходу країни. А от ще одна ведуча Решки, Аліна Островська з Донецька, зараз в Москві і робить вигляд, що ніби немає ніякої війни. Або є, але, можливо, є, але не в її житті. До слова, я особисто знаю багато дончан, луганчан, які вірять в деокупацію рідного міста, на відміну від Аліни Островської, яка і окупацію Донецька там не визнає, і про війну в Україні також нічого не каже. Вийшла заміж за росіяна, який, до речі, теж, не повірте, був ведучим «Орла і Решки». Бляха, скільки ж їх тих ведучих. І ходить по акторських кастингах. Таке, як вона формує той самий образ українців, які ніби і не проти окупації, ведь ми один народ і т.д. і т.п. Всі її українські колеги, які не влазять з фронту, впевнені, послали б нахуй Аліни про зустрічі. І відчуваю, що такий момент, можливо, колись відбудеться. А поки можна Аліну Островську послати нахуй, хіба що через екран. А, до речі, ви помітили, що на Аліну, до речі, досить мало хейту. Чому? Да, тому що вона нахер нікому не всралася. Але тут ми її пригадали, тому що вона була ведучою «Орла і Решки». Всім привіт! Я Женя Синельников, професіональний путешественник. Про неї таке, от на відміну від Жені Синельникова. Він один з тих, хто придумав Решку. І пару сезонів, до речі, був її ведучим. На початку повномасштабного вторгнення він в своєму будинку в районі Бучі з дітьми опинився в окупації. І в його будинку були російські військові, які брали в нього автограф під дулом автомата. Ви можете подивитися з ним інтерв'ю також на нашому каналі. Після того, як Жені вдалося вибратися з окупації, він веде дуже активне соціальне життя, знімає цікаві проєкти для «Укриттю» проєкту і веде активну волонтерську діяльність. Жені Синельникову однозначний респект за те, що він робить. Про ще приблизно пару десятків ведучих Решки розповідати не будемо, бо там насправді все однаково. Ну, якщо з Росії, то мовчить і нічим не виділяється. Ну, принаймні, ніхто з російських ведучих колишніх «Орла і Решки» не воює в Україні, і це вже хороші новини. Але ви знаєте, якби хтось з них воював проти України, то шанси в них були б як в програмі. Ну, тобто 50... на 50. А от серед українських ведучих я відмітив би Кирила Макашова, ведучого в парі з Мішель Андраде, один з останніх сезонів. Він став відомим
до Решки як блогер, який допомагає вчити англійську мову. Його блоги в Інстаграм та Тік-Ток були російською, і він дуже непогано це монетизував. Але з 24 лютого 2022 року він відкрито виступив проти агресії Росії, а пізніше і перевів свої блоги на українську. І через це він сам писав про це, що в нього там відписалося в перші тижні десь 100 тисяч росіян. І насправді він втратив багато рекламних контрактів. Але, як на мене, не втратив себе. Тому Кирилу повага за позицію і за класний україномовний контент. Однозначно, one love. Аріол і Решка – це дійсно феноменальна програма сучасного телебачення. Росіяни на п'ятниці вже збираються знімати свій варіант цієї програми, вже без української команди. Ну, те, що вони можуть тільки знищувати або, в кращому випадку, спитити, це для нас насправді не новина. Але чи повернеться Аріол і Решка на українські екрани – тут велике питання. Тому що фінансово проєкт був успішним саме завдяки російському ринку і російським рекламам. Але все це в минулому. Чи треба кидати монетку, щоб дізнатися, чи переможе Україна в цій війні? Ні, не треба. Бо для мене відповідь очевидна. Точно переможе. З нашою участю і з нашою з вами допомогою. Підтримуйте Збройні Сили України. Не знімайте роботу ППО. Будьте котиками. І Україна точно переможе. Тут не 50 на 50, тут 100%. Слава Україні!